Мы очень рады, что так уже получилось, потому что уже как бы и дети, и тренера уже все так и соскучились друг по другу, и по льду соскучились, по тренировкам. Хокейна ключка, ковзани, шайба у воротах. За вікном спека, а в залі на льоду – старт тренувань. 12-річні хокеїсти цього чекали з березня. Я очень рад, потому что 3 месяца – это очень долго, и тем более ничего не делать. Можно было потерять форму і потім вийти на льот, і взагалі буде дуже тяжело. Важко було, та початківці у грі справжніх чоловіків, незважаючи на зайві кілограми, швидко відновлюють фізичну форму. Тренуємося ми зараз один раз в день, у нас льодова тренування, працюємо на техніці катання. Нагрузок таких великих у нас нету, просто відновлювальні тренування. Ми будемо працювати до кінця іюня, потім у нас планові канікули, ну, думаємо, в середині іюля возобновити тренування. Цей спортивний рік хокейні команди першої ДЮ США закінчили гідно. На чемпіонаті України «Кривбас» 2008 посів 4-те місце. Їхні 11-річні колеги по спортивній академії стали чемпіонами. А команда 2005 року виборола бронзу. Олександр Карамушка, Вадим Діденко. Цей день спорт.